Що відбувалося вчора в Харкові? Ну, власне, із того, що ви бачили по телевізору. Що ви бачили по телевізору? Враховуючи, що я, як один із співорганізаторів того заходу, повинен був побачити все на власні очі, зрозуміло, що я приїхав не в офіс спочатку, а спочатку проїхався скрізь, пошкодував про те, тому що треба було не їхати, а йти, було би швидше. Бо заїхавши, ну, власне, ми ж, логіка то яка? Ми ж то планували насправді марш піший, а не автопробіг. Не змогли проїхати по Московському проспекту, по іншим вуличкам, які прилягають до центральної частини. І відповідь була очевидна. Я і не збирався йти, але враховуючи, що так блок стоїть сильно, я піду. І дуже багато людей, які вчора прийшли на акцію, прийшли саме з цих міркувань. Я і не збирався, але якщо вже така істерика, мабуть, щось будуть давати, або щось будуть цінне казати, тому я, мабуть, піду. Сьогодні така акція проходить в місті Полтава. Завтра, якщо я не помиляюсь, в Чернігові. Вчора акція була, це була 10-та із серії, яка повинна охопити повністю всю Україну. І мою рідну Луганську, і сусідню з нами Донецьку, і будь-які інші області. В чому значення цих акцій? Це налагодження прямого контакту з людьми, які живуть в областях. До Києва пенсіонери, афганці і чорнобильці сильно часто не наїздяться. А поспілкуватися з керівниками парламентських фракцій, постояти поруч, ну, кінець кінців, теж банальне спільну фотографію зробити для людей насправді є важливим. Тому що от є керівники тих політичних сил, які безпосередньо сьогодні представляють опозиційний спектр в парламенті. І завдання цієї акції насправді підготовка для більш рішучих дій широких кіл українців, широких кіл виборців, щоб вони не були відірвані від політики. За відсутності інформації дійсно склалося враження, що комуністи – це така опозиція. Ціна опозиції знаєте яка? 300 мільйонів доларів. Або посада на митниці. Ну, ви розумієте, що посада на митниці і 300 мільйонів доларів – це приблизно такі схожі за вагою доходи. Не більше, не менше. Прийшли комуністи до партії регіонів, кажуть 300. Їм кажуть ні-а. Що відповідають комуністи? Нагадайте мені, що місяць тому було. Виступає Симоненко і каже: поки не скасуємо пенсійну реформу, грабіжницьку для людей, поки не буде пенсійного віку для жінок 55, для чоловік 60, поки не буде жодного голосу по жодному законопроекту. Так пройшов один пленарний тиждень, почався тиждень роботи в комітетах. Потім пройшов іще один пленарний тиждень, почався. Раз, і вже голосують. Чого? А вчора їхньому товаришу комуністичному віддали, повернули назад посаду заступника міністра доходів. Взяли посаду і знову почали, як слухняні олов'яні хлопчики, голосувати.